Так, нам потрібно буде відбудовувати нашу Україну, коли її відвоюють наші військові, за що я їм тисну кожному руку. І пам'ятайте, передавайте нашим військовим, адже вони там в лісах і так далі. Якщо ви маєте зв'язок, скажіть їм, будь ласка, що всі європейські країни, всі громадяни цих європейських країн їх підтримують. Ми вас пам'ятаємо, дивимося відео, як ви захищаєте Україну. Тут з'являються мітинги в підтримку наших військових. Лозунги, які ви говорите, дорогі наші військові, вони лунають по всій Європі, по всьому світу. Тому не зупиняйтеся і показуйте це, як вам вдається тих орків утилізувати, за що вони вам всі напевно будуть вдячні, коли ви їх всіх утилізуєте. А ми вам в цьому допоможемо! Слава Україні, друзі!